Ось взяв лещата від Intertool. Це якась, ну, вроді як трохи посилена версія. Це одні і другі. Трошки більші і трошки менші. Це слюсарні лещата. Вони відрізняються від ось цих, тому що ці можна гупати кувалдою по цим і не боятися, що вони розваляться. По цим так працювати не можна. Для чого я їх взагалі взяв? Для того, щоб розміщати саме їх саме на столі. Щоб зажимати сюди якісь невеличкі пристосування, шпираки, і виконувати якусь невеличку роботу ударну. По суті, приблизно ось таким молоточком невеличким можна буде клепати. Зазвичай я буду якраз використовувати його для заклепок. Тобто сюди буде кластись заклепка. Зараз покажу. Ось наша клепка. Має полусферичну шляпку. Товщина, тобто діаметр ніжки 4 мм. І ось воно так стоїть. І коли ми заклепуємо обладунок, збираємо, це може суттєво допомогти розклепати. Ось, наприклад, частина обладунку. І тут у нас є клепки. Для загального розвитку іноді формуємо шляпку не таким чином, а навпаки. Тобто розклепуємо тут і формуємо її вже обжимкою спеціальною. Ось бачите, це обжимочка. Це суть така сама, як і ця приспособа, що зараз в лещатах, тільки ми б'ємо по цьому краю і ось ми там беремо і розклепуємо і обжимаємо, формуючи якраз полусферичну шляпку. Ось якраз тут розклепано за допомогою обжимки. На обладунку буває багато різних місць, під які зручніше залізти або одним, або іншим способом. В залежності від того, де ви клепаєте, це може бути або зсередини обладунку, або ззовні обладунку. Чим менший ваш виріб, тим складніше виконувати розклепування зсередини. І тим простіше зробити його ззовні. От. З круглою шляпкою зазвичай трохи простіше виконувати цю роботу, бо швидше розклепується, ви розклепали зсередини, де і все. От. Коли ви ззовні це робите, треба слідкувати, щоб шляпка вийшла кругленька, акуратна, не вдарити по поверхні обладунку. Це трошки не так зручно робити, не так швидко робиться. Лещата я взяв у рамках того, що я хочу створити таке дуже гарне робоче місце для зборки обладунку. Для цього я якраз експериментую і вирішив, що мені не вистачає прямо на столі якоїсь приспособи, де ми регулярно щось зажимаємо і щось робимо. Якісь маленькі роботи. Стіл зазвичай дуже міцний, бачите, тут це 10х20. Тобто це місце буквально можна використовувати чуть ли не під наковальню, бити по ньому, воно все витримає. Так, зараз відкручу, щоб показати губки. Бо губки я трішки вже поміняв під себе. Зараз відкручую. Ось ці шпирячки у мене мають такий от зріз під кутом. Ну, це тому, що якраз зазвичай ось ці лещата ковальські, вони мають свій кут. Бо бачите, вони коли зажимаються, вони не дають паралельний захват. Тобто є ось такий скос. Завдяки цьому скосу досить міцно тримається приспособа в цих місцях. Тому я взяв лещата, відкрутив губки. Тут вони знімаються, тут шестигранничок. Вон, шестиграннички. Не знаю, видно там, ні? І зробив такий самий скос. Просто по центру. Тепер я можу по центру зажимати щось із такого плану. Бачите, воно хапає його дуже міцно і не відпускає. Але при цьому збереглася ця головна поверхня.
в якій можна затиснути щось таке пряме, квадрат можна якийсь, або трубу зажати, і воно буде тримати рівно і міцно. Така маленька хитрість. Ну, тут те саме я зробив, ці поменші. От, вони ще не встановлені, як бачите, вони хитаються. Я з цим розберусь, потім покажу, що і як я вирішив зробити. Нагадую вам, що з 1 по 7 березня у компанії Intertool діють знижки по промокоду ArmorSmith 2023. Знижки в 10%, але зверніть увагу, що знижка по промокоду діє на товари, які не являються акційними. Тобто я там заглядав, у них є багато зараз акцій різноманітних. Але не завжди ви можете вибрати саме те, що ви хотіли, і щоб воно було зі знижкою. Тому завдяки цьому промокоду можете надивитись і вибрати щось собі дешевше взяти. Тому не забудьте ознайомитись, посилання під відео. Так, а тут у мене трішечки поламався прес. Ну, дрібничка насправді. Тут палець був, бачите, який тримає це все діло, і він розламався. Деталь примітивна, зовсім звичайна. Ось вона була ось така, і вона розламалась. В принципі, палець м'який, мнеться, але від часу і від використання його вже розірвало. Ну, таке буває. Звичайно, на якомусь токарнику це було б набагато простіше зробити, ніж планую я робити. Бо у мене є кругляк певний, він товщий, бачите, діаметр набагато більше. Я зараз візьму його, мабуть, розгоню на молоті і потім, ось у мене здається, оце підходить, відпрацюю його на цій ковальській плиті. Якраз на практиці зрозумію, чи воно, наскільки це довго буде робитися. Деталь проста, звичайно, але я зараз підозрюю, що в мене уйде приблизно година на це все діло. Ну щось, зараз буду розпалювати горн і робити. Ось вийшла така штука, вже трохи остила. Да, вона не ідеально рівна, але там і не треба така рівність. І є, бачите, трошки завуження на цей кінець, бо там якраз такі пази. Ай, гаряче. Ось якраз отвір. І сюди воно так встане. Треба ще постукати. Зараз я його підзаб'ю. Подивимося. Бачите, тут трошки виходить, тут отвір менший. Воно сюди прям забивається. В принципі, вийшло зробити те, що запланував. Правда, вийшло тут десь 1,5 години я грався. Це мене трошки заспонтило, ну. Все одно я би так швидко не знайшов токаря, не відправив йому, не отримав би. А так раз і вже все працює. Так, ну що ж,
Працює. Можна сказати, я поремонтував прес. Ось така проста поломка була. Зараз займаюсь самим нелюбимим ділом. Підшоломник треба зробити. Розумієте, я майстер по залізу, і мені приходиться оце все шити, тому що шолом закінчується зазвичай підшиванням підшоломника. Тому треба вміти і розуміти, як робиться пошив, і робити його. А оскільки це не моя спеціальність, то робиться це все не дуже швидко і геморно. Хоча, з іншого боку, така робота дозволяє включити фоном якийсь відосик на ютубі або якийсь серіальчик, і можна шити і слухати. Ось так. До речі, цікаве питання зараз задали мені на лайв-каналі. Мені чомусь воно видалося цікавим. Що коли я показував і порівнював свій шолом та історичний, глядач звернув увагу на те, що історичний шолом зроблений був доволі незграбно. І заклепки незграбні, і забрало, і досить криво зроблено. І він пише, що його дуже здивувало, невже майстер-бронник того часу не бачив халтури, і замовник не бачив, чи його влаштовувало, чи він просто дійшов до наших часів у такому вигляді. Дивіться, треба розуміти, що обладунки це не просто для краси робилося, а робилося для певної функції. Знову ж таки, обладунки це був певний ресурс воєнний, якого ти міг зробити або багато, або мало. І, звичайно, якщо розглядати з тої позиції, що ви робите 10 шоломів, наприклад, там, не знаю, 2 місяці, але вони криві, або 10 шоломів, але більш рівні, але робиться 4 або 5 місяців, то, звичайно, а працювати вони будуть точно так же, тобто захищати точно так же. Зручність така сама, просто естетично не так красиво. То, звісно, всі скажуть, що треба пошвидше зробити або побільше зробити, ніж вони будуть якісь рівні або красиві. Тобто, була певна градація обладунків на ті, що дуже красиві, дуже дорого і дуже довго люди готові були чекати, а були такий середнячок, коли і якісна річ, і складна річ, але треба зробити, встигнути не один комплект, наприклад, лад, а 2 комплекта обладунків, і певна, мабуть, ще й дата була, тому що людині треба на коня сідати на війну, а в нього шолому немає. То, звичайно, це впливало досить суттєво. Була ще така категорія, яка робилася, взагалі дуже просто, дешево, косо, криво, вообще. Тобто це навіть не складні речі, а простющі. Були такі обладунки, тобто підходів було дуже багато різних. І в різний час, в різних регіонах це все по-різному реалізовувалося. Тому так, іноді трапляються обладунки, які прям витвір мистецтва, а іноді ти бачиш, що це просто унітарна річ, тобто просто для функціоналу. І все. Не можна не звертати увагу на те, що майстерність майстрів дійсно, мабуть, страждала. Тобто середньовічна людина, мабуть, не мала доступу до такого обсягу інформації, як сучасна людина. І, звісно, якщо ми беремо там майстрів, треба розуміти, що дуже часто вони не вміли гарно, на високій якості малювати, або вони не обладали якоюсь там почуттям прекрасного у формах. Деякі це мали, деякі не мали. І виготовлення обладунків, і в принципі виготовлення всього на той час, воно було, якщо і було мануфактурним, але точно воно не було, як сьогодні, там дуже багато таких високотехнічних пристосувань, по типу там станків різноманітних, там фрезерних, токарних і так далі. І якість виробу напряму залежала від якості майстра. І, звичайно, якщо у нас майстри різної кваліфікації,
то і шоломи будуть трошки різні. Є типічні якісь, наприклад, бацинети з гугелями, які знаходять по всій Європі, які типологічно, в принципі, це одне і те саме. Ти бачиш, що вони дуже схожі. Але деякі з них дуже естетичні і красиві, а деякі з них ну, прям криві, і страшне і убоге просто. Але от так воно працювало. У людей звичайних іноді складається оманливе враження, що лицар – це такі сяячі обладунки, вони красиві, вони такі рівненькі. Чому такий наратив присутній? Тому що в музеях зазвичай намагаються виставити як найкращі експонати, крутіші експонати, які ти дивишся, і багато з них просто витвір мистецтва. А прості робочі воєнні штуки, ну, дуже часто не використовують, або від них люди не в захваті, вони не приходять через це на ці виставки, які збираються у музеях. І ну так от, дійсно цікаво подивитись на щось неймовірне, а на щось звичайне не цікаво звичайній людині дивитись. І це вже більш цікаво таким людям, які цікавляться історією, які реконструюють історію. І коли вже копаєшся в якихось закромах музеїв, там, де у них на складах лежить просто щось просте, криве, косе, то там дійсно можна знайти для себе дуже багато цікавих рішень, які можна використовувати. І ну, не міг додуматись до цього, а тут раз дійсно класне рішення, якого зазвичай ти ніде не побачиш, але на якихось закромах музеїв, на складах, де вони просто його ховають, ну це ж мусор, ну воно ж криве косе. Але іноді знаходиш для себе цікаві рішення, які можна використати для спортивного бугурту. Тому я дуже полюбляю вивчати і дивитися, як воно саме не на якихось там загальноприйнятих експонатах, які всі знають і все там красиво зроблено, а як було зроблено от просте, як виходили з положення, як що робили. От воно дійсно трохи краще дає розуміння того, що взагалі було 500 років тому.